Среди 58 почетных жителей Славутича старейшим является Борис Евгеньевич Патон, советский и украинский ученый в области металлургии и технологии металлов. Он является автором свыше 1000 публикаций, в частности 20 монографий и свыше 400 изобретений. А вчера ему исполнилось 100 лет. А вот так, 19 лет назад, ему в Академии наук вручали звание почетного гражданина города Славутич. Я хотів би виконати почесну місію. Ми на президії, я вручив рішення міської ради Славутича одноголосно. Але тепер офіційне посвідчення, Борис Євгенович. Вас поздравляю, ще раз поздравляю. Хай Володимир Петрович віка. Дякую. Борис Євгенович, і це брошурочка, це сигнальний екземпляр. Це перший, і там є перші статті загальні. Я б хотів би вам її презентувати. Здоровічка і до виробки. Для мене велика честь, що я почесний громадянин Славутич. Там вже є наше спільне підприємство. Я впевнений, що буде багато тих підприємств і буде віка жити Славутич. Поздравляем, Борис Евгеньевич. Вы гордость Славутича и Украины, конечно.